Сказ – типова ранова інфекція. Зараження відбувається при укусі тварини, яка її переносить. Бешенство – острое инфекционное заболевание зоонозной природы с природной очаговостью, вирусной этиологией с раневым механизмом передачи инфекции, при котором поражается центральная нервная система и которая всегда заканчивается летально. Чи інфекція передасться, залежить від місця проникнення, дози вірусу та сили його дії. Вероятность заражения бешенством при укусе явно бешеным животным колеблется от 14 до 30%. Значит, при укусах собак до 14%, при укусе лис до 30%, 70% заражения при укусе волком. Зазвичай сказ передається м'ясоїдними тваринами. В області були випадки зараження при укусі кажана. Не переносять інфекцію лише гризуни. Хворобу вилікувати неможливо, але є шанс запобігти захворюванню. Предотвратить путем введения антирабической сыворотки или путем введения антирабического глобулина. То есть, если человека укусило какое-то животное, собака, кошка, если это животное неизвестное, человеку сразу необходимо обратиться в лечебное учреждение. Если сразу невозможно обратиться, то рану или место укуса необходимо обработать мыльным раствором, йодом и наложить повязочку и сразу обращаться в травматологический пункт, где будет решен вопрос о необходимости назначения прививок. За минулий рік до травмпункту по допомогу звернулося майже 400 людей. 160 з них привилося. Багато травмованих дітей. Медики закликають батьків роз'яснювати дітям небезпеку спілкування з чужими тваринами та ретельніше наглядати за малечею. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».